Я була би дуже рада, якби у нас в країні в принципі питання батьківства, воно було більш свідоме, виважене усиновлення. Це найкраща форма, звичайно, тому що ви по суті приймаєте дитину як рідну Процес усиновлення в Україні один з найкоротших процесів усиновлення взагалі. І наша задача це зробити все можливе для того, щоб дитина зростала в сімейному оточенні. Вітаю, я Мирослава Маркова із VoxCheck і це подкаст Поговоримо, в якому ми традиційно спростовуємо найбільш поширені міфи і стереотипи з різних сфер нашого життя. І сьогодні розмова буде непростою, бо поговоримо ми про усиновлення і про те, які міфи є навколо цього процесу в Україні. І допоможе нам у цьому Ірина Тулякова, голова координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей. Пані Ірино, вітаю! Доброго дня. дякую, що завітали до нас. Я мабуть почну з того, що хотілося б дізнатися, власне, сам центр був створений відносно нещодавно. минулоріч, у 2023-му. Яка була потреба і чим сьогодні центр займається? Координаційний центр називається з розвитку сімейного виховання та догляду дітей. Така назва, ми навіть жартуємо, що якщо ви її запам'ятали, то це вже дуже добре, тому що складно взагалі для суспільства, і в принципі в контексті нашої зараз діяльності зрозуміти, що таке сімейне виховання, чому це там догляд дітей. А для загальної маси людей, в принципі, найчастіше звучить тема усиновлення вона більш-менш зрозуміла, але насправді. Взагалі, дитина і її можливості в контексті сімейного виховання вони ширші, і наша задача це зробити все можливе для того, щоб дитина зростала в сімейному оточенні незалежно від життєвих обставин або того, що. Зараз відбувається в країні, і це питання актуалізували так в минулому році, створили нас як офіс реформи Європейського союзу, тому що безпосередньо сама Урсула фондрляєн і наша перша леді вони якби підсвітили важливість питання підтримки дитини і її зростання в сімейному оточенні, зважаючи на те, що велика кількість наших дітей зараз вимушено переміщені за кордон або є взагалі викрадені Росією і повертаючись до. До України вони не можуть повертатися в інституційні заклади. Це не можуть як ідеологічно, так і в принципі ми розуміємо, що війна в країні відбувається, і для дитини, не маючи поруч дорослого, свідомого дорослого підтримки від батьків, дуже складно буде. Повертатися додому тому а, і створився цей офіс реформ, який назвали такою да, там, назвою координаційний центр з розвитку сімейного виховання та догляду дітей. І це дорадчий орган при Кабміні. Наша задача це скоординувати всіх стиххолдерів міністерства, місцеве самоврядування, органи державної влади на рівні області, а, знову ж таки, безпосередню службу з правах дітей і інших стиххолдерів, які б пов'язані з захистом прав дітей і з розвитком сімейних Рахування навколо цієї мети, в тому числі залучити міжнародну спільноту, тому що ця реформа вона відбувається і відбувалась не тільки у нас, а й в різних країнах світу. І залучити як. Таку концептуальну або змістовну підтримку, так і фінансово для її реалізації тут в Україні. А ось, власне, звучить слово реформа. Я думаю, дуже мало насправді уваги такої до того, в чому полягає ось саме реформа зараз. Як ви згадали, це перехід від інституційних закладів, якщо спростити, то найчастіше інтернатного типу закладів, правильно? І що має змінитися? Ми розуміємо, що ми зараз знаходимося в умовах війни і ситуація досить складна. Але е, це не означає, що ми не Повинні рухатися до того, щоб діти зростали в сімейному оточенні, а не в інтернатних закладах. Наша реформа не передбачає тут і сьогодні закрити всі інтернати, це неможливо. Наша реформа полягає в тому, щоб створити умови для підсилення спроможності сім'ї, тобто, в принципі, підтримати родини для того, щоб виключити вилучення дітей в інтернатні закладі, тому що саме превенція вилучення і система догляду як така, вона впливає на те, чи збільшується кількість, наприклад, дітей. В інституційних закладах чи ні. А це якщо вже так склалося, тому що бувають різні життєві обставини, що ми ніяким чином, там на рівні громади не впоралися з підтримкою родини, і все ж таки дитину довелося вилучити, то щоб вона потрапляла в альтернативні форми сімейного виховання. Тобто ми маємо створити цю альтернативу. Мають бути прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу або великі прийомні сім'ї, там де до 10 дітей інші форми а, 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 сімейного виховання, можливість. Усиновлення дитини відкрите для громадян. І, в принципі, ось, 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 ось ця альтернатива. Має бути створена і тільки в тому випадку, коли ми забезпечимо цих дві цілі, ми можемо говорити про трансформацію, наприклад, інституційних закладів або про те, що в нас не буде інтернатів. Але ми до цього йдемо, прагнемо, і е, цього прагнуть всі європейські країни е, йдуть е, хтось швидше, хтось повільніше, але рухаються до цього в контексті нашого пріоритету. Чому бо дуже часто про це говорять? Ось і прям е, така, знаєте, хвиля обурення, як це так в умовах війни ви починаєте реформу інституційного догляду. А ми говоримо про те, що в нас немає варіантів, тобто ми не можемо повернути наших діток. В заклади ми маємо їх повернути в родини в сімейні форми виховання. Тоді нам буде можливість їх забрати з депортації від Росії, яка маніпулює е, тим, що ми їх е, ну що в нас дуже сильна інституційна е, система. Або ж е, знову ж таки від навіть від наших партнерів європейських країн, які е, е, ну в, в усіх практично країнах немає. Можливості, і це не підтримується да, інституційний догляд. Відповідно, ми просто не повернемо наших дітей. Тому це така глобальна мета цієї реформи трансформувати систему догляду, перейти від інтернатних закладів до сімейних форм виховання. Але це шлях, і він дуже великий, він комплексний, тому що. Підтримка дитини і знов ж таки превенція вона залежить не тільки від соціального супроводу, вона залежить і від освіти, і від сфери охорони здоров'я, і взагалі від турботи про кожну родину, яка знаходиться в тій чи іншій громаді. Коли ви згадуєте, що власне є такі запитання? Можливо, от виклики говорять, як ви можете зменшувати ну, не зменшувати кількість закладів, а прагнути до того, щоб дітей було в цих закладах менше і більше в родинах, ще й під час війни. А хто власне чинить цей опір? Можливо. Чи в країні, чи в громадах, чи де ви найбільше з цим стикаєтеся? От таке складне питання. Це насправді, от я якраз я називаю фейками да, там, про реформу. Тому що е, нашу цю реформу вже намагалися реалізувати не один раз, але її зупиняли, тому що попередні команди, які втілювали починали е, процес деінсуалізації, так скажемо, вони починали з закриття закладів. Ось в нас такої mm. задачі немає, KPI-ів таких немає. Але попередні якби, активісти да, навколо зупинки цієї реформи вони е, е, прям чинять спротив, да, там. В контексті того, що ми там поставили собі за мету закрити інтернат. ні, ми такої мети не ставимо. Як я вже казала, є трошки інші задачі. Ці задачі полягають в тому, що була альтернатива, була пріоритизація сім'ї, дитини в громаді і знову ж таки створення альтернативних форм, тому що вже дуже багато дітей є в інституціях, і ми маємо для них знайти родини. І ще один фейк навколо цієї реформи пов'язаний з спеціальною освітою, те, що ну тому, що є спеціальні школи і. Відповідно, дуже багато теж шириться фейків навколо того, що ми закриваємо спеціальні школи. Хоча ну я сама зі сфери освіти. Я розумію, що таке взагалі інклюзивна освіта, інклюзивне навчання, спеціальне навчання. А давайте для наших глядачів трошки так. пояснимо, що таке ці спеціальні школи. Це, це школи для дітей з інвалідністю та або з ООП. Ну якби які передбачають навчання спеціально за індивідуальною траєкторією. Дітей з такими потребами, да mm -hmm. насправді ну, в світі, в принципі, зараз і весь і наша спільнота, світянська, в тому числі, розуміє, що ми маємо створювати цю індивідуальну траєкторію, забезпечувати потреби кожної дитини. В контексті права на освіту, і в тому числі дітей, наприклад, складними порушеннями, які там ну, їх називають по різному складними комплексними порушеннями дуже складної якоюсь формою, наприклад, інвалідності, у нас такі, такі діти вважаються такими, яких не можна навчати, але це не так насправді їх можна навчати, і ми маємо прекрасні приклади. Такого так, такого навчання наша спеціальна освіта і ну, якби спеціальне навчання, інклюзивне навчання, яке є в країні, вони воно має створювати можливості для всіх дітей, незалежно від того. Які вони мають особливі потреби їх задовільнити і навчати? Тому ми, навпаки, зі спеціальних цих шкіл, які мають дуже класний досвід, фахових спеціалістів, чудові методики, робимо зараз такими центрами. Знань, да, які можна по перше використовувати для дітей, які навчаються в цих школах, а по-друге, можна шерити в інші школи, які е, ну, теж хочуть надавати такі послуги, тому що зрозуміло, що будь-яка освітня послуга або інша послуга, вона має бути доступна в громадах. Зрозуміло, що не може бути там величезна кількість спеціальних шкіл, але точно можуть бути різні типи спеціального навчання, і це наша задача дорослих. Да, Держави забезпечити дитину цим навчанням і забезпечити в першу чергу можливість батькам, по перше, обирати яку вони бачать для своєї дитини форму навчання. А по-друге, ну, бути з дитиною, да, щоб не було, як там це було раніше, коли дитину просто віддавали і там, забирали, можливо, на вихідні в кращому випадку. Але фактично суть реформи, вона все ж полягає в тому, що скорочується кількість цих шкіл, чи просто змінюється формат їхньої роботи? Ні, ні ми ну, знову ж таки, на даному етапі, і те, що я казала, освіта, вона навпаки має. Покращитися і використати потенціал спеціальної спеціальної шкіл для того, щоб розширити ці послуги і, так скажемо, зробити мережу. У нас в стратегії, ну яку ми так нещодавно насправді так оновили з колегами з різних секторів охорони здоров'я соціальної, є конкретні цілі. Ці цілі не пов'язані з закладами освіти, вони пов'язані з підсиленням спроможності сім'ї. Те, що я казала, вони пов'язані з розвитком альтернативних сімейних форм виховання. Вони пов'язані з... Підтримкою випускників там закладів інституційного догляду. Але м, в тому числі, якщо говорити про послугу, то освітня послуга, медична послуга чи соціальна послуга вони мають бути доступні, і ми маємо це робити вже тут і сьогодні. І це взагалі ні, ні про яке закриття не говорить, тому що ну це неможливо зараз. Це не про скорочення кількості закладів. Добре, а, добре давайте тоді поговоримо. Власне зрозуміло, що в центра широка специфіка роботи. Давайте поговоримо про один із таких найбільш. А... Складних, можливо, процесів це саме усиновлення. Як вам здається, який найбільш поширений стереотип? Не обов'язково можливо шкідливий, але взагалі уявлення людей про те, як відбувається усиновлення? Про те, що це складний процес, це стереотип. Ну uh -huh. на мою думку, насправді ми вивчали ну знову ж таки, да там так як ми офіс реформ європейського союзу, ми вивчали різні країни, як відбувається процес усиновлення в Україні. Oh. Один з найкоротших процесів усиновлення, взагалі, тобто, в більшості наших там сусідів і інших країн, процес усиновлення триває роками. Ось в нашому випадку середні 9 дев'ять там місяців, можливо, і інколи довше. Але ну, взагалі, у нас не найскладніший процес усиновлення, хоча, такий... на хоча є такий, так, такий стереотип. Він е, бюрократичний і дуже часто залежить від людського фактору. Але якщо подивитися на там, тривалість або процедури вимоги, то вони набагато легші і не такі довготривалі, як в інших країнах, як Європейського Союзу, так і інших. Ну, тобто, там, там складніше. Плюс питання відсутності дітей, що дітей немає. Ну, дітей немає конкретного інколи віку, і в нас є виклик з тим, що, наприклад, навіть сьогодні близько 1800 кандидатів стоять вже на, в черзі на основному. На на національному рівні, але вони очікують, більшість із них очікує дітей до 6 років. Ну, і одну дитину, наприклад, це є викликом, але діти є просто ці діти старшого віку або сімейні групи. Що це означає? Тобто, це братик і сестричка, і тобто неможливо с... одного з них лише наприклад. Неможливо. Е, треба всиновлювати да, сім'ю, да щоб їх не розлучати з цим. Є виклик, але ну, як я вже казала, по-перше, діти є і це. Ну, тут теж дуже важливо всім слухачам розуміти нам, як суспільству, що дитина це ж не ми ж її не вибираємо як в магазині, да? тобто це дитина, і кожній дитині потрібна сім'я. Відповідно, там дуже часто встановлювачів є якісь свої очікування з приводу там того, яку саме вони хочуть дитинку, і це спонукає невідповідність процесу, наприклад, Ну, потреби пропозиції, да, тобто кого хочуть і, і і кого ми маємо. Але дітей дуже багато насправді діти є, і, і дуже вони ну хотіли би теж бути усиновленими. Але ну цей процес складніший. Ще є таке питання, яке також можливо, ви спростуєте або підтвердите в контексті того, що коли кажуть, немає дітей, згадують проблему, що великий відсоток дітей, які, наприклад, перебувають в закладах різного типу, вони насправді або їхні батьки не відмовилися від своїх прав, або не були позбавлені, і тому фактично дитину роками ніхто не відвідує. Вона фактично живе без батьків і є люди, які були б готові її усиновити. Але ось цей ще бар'єр ін. Коли буває, це правда. Ну насправді у нас близько 15 тисяч зараз дітей знаходяться на. Обліку щодо усиновлення, тобто вони можуть бути усиновлені, з них 10 тисяч в сімейних формах виховання, а тільки 5 тисяч в інституціях. При цьому в інституційних закладах насправді величезна кількість дітей, їх більше 27, І це ті діти, які мають батьків найчастіше, але з тих чи інших причин батьки не позбавлені батьківської батьківських прав. І знову ж таки, да, діти, як я це називаю, невидимі діти. І Це дуже страшно, насправді, що так виглядає зараз. Ця картинка, і тут різні фактори впливають І система роботи суддів, да, тобто які не завжди справляються, і нам їх не вистачає, і це не завжди пріоритет. І питання підготовки там, наприклад, і ресурсу служби справи дітей щодо кожної дитини. Uh, і, взагалі, зацікавленості, в принципі, де, де діти там, кожної з громад, бо легше просто якби віддати в заклад і в принципі забути, що там з ними відбувається. Але є і питання, в тому числі батьків, які самі не спроможні виконувати ці обов'язки, але і не готові повністю розривати стосунок з дітьми, да, і навіть інколи відвідують і, і. Спілкуються, але, ну, на жаль, не з повертаються, да? тобто не забирають дітей. І це найскладніше. От у нас багато таких кейсів. Я багато зараз відвідую заклади, майже весь час і спілкуюся з дітьми. В мене френд-ліст зараз повністю з дітьми з інституційних закладів, і кожна така дитина, вона. Виправдовує свою там маму чи батьків, чому вони не приїжджають, чому вони їх не відвідують по декілька років. І вони ну, надзвичайно. Турботливо з такою емпатією ставляться до своїх батьків, не дивлячись на те, що вони, ну, на жаль, не завжди чесно говорять навіть і дітям про те, що вони їх і не заберуть, і не приїдуть, і, і, і так далі. Тому дуже, дуже різні ситуації. Але якщо говорити про систему, так як ми, все ж таки дорадчий орган при Кабміні, і наша задача це вбудовування системи да, там, або десь вдосконалення цієї системи, якщо говорити про систему, то системними викликами є. Ресурс наших служб, суддів, і, відповідно, пріоритизація взагалі питання дитини, її долі, і це така робота дорослих, насправді, які мають по кожному, от по кожній дитині, по кожній сім'ї чітко розуміти, чому яка тривалість, пришвидшувати це. Тому що теж знову ж таки відвідуючі громади. І... Працюючи з обласні, з обласними військовими адміністраціями, я і закладами, я розумію, що дуже часто просто, просто це недопрацювання, бо є різниця між областями. Одні mm -hmm. знають і діти отримують статус дуже швидко, да і в принципі все зрозуміло, скільки дітей, а інші можуть роками реально знаходитися руками, що в принципі протирічить нашому законодавству з різних причин, і це теж недопрацювання наше недопрацювання системи. Це більше питання на вашу. Думку в ресурсах, які є, а не в тому, що на законодавчому рівні має бути щось змінено, щоб пришвидшити процес, наприклад, чи ні. Зараз питання в тому, як більше це... напевно, все ж таки про є є деякі зміни, які потрібно внести там, але вони мінімально насправді, вплинуть на ну мінімально вплинуть на швидкість. Ми пріоритизуємо питання саме захисту дітей, розвитку сімейних форм виховання. Мені здається, вже всі почули, що вони точно мають знати, де їх діти і ну пріоритизувати це на всіх рівнях для того, щоб ми не втрачали дитинство кожної дитини, яка зараз потребує нашої опіки, нашої підтримки нашої допомоги. Один із таких також поширених стереотипів про усиновлення, коли йдеться про людей, які не намагалися досліджувати процес, часто здається. Нібито є дуже багато дітей у закладах інтернатних, є багато бажаючих чи мало бажаючих, і, власне, можна, нібито просто прийти і практично забрати дитину. Здається, що так просто. Але насправді люди не очікують, що часто на цьому шляху, ну, і цей шлях вимагає деяких кроків. По-перше, це і зібрання документів, і курси усиновлювачів, про які також не всі знають. І потім процедура, поки ви чекаєте на дитину, яка підійде за критеріями, які. За критеріями вашими. А як би ви сказали для людей, які власне вирішили для себе, що вони готові всиновлювати, їх навряд потрібно мотивувати, чому це важливо, або чому вони допоможуть дитині, але їм було б чесно знати про всі ті виклики, які на них чекають на цьому процесі? Як би ви сказали, до чого мають бути готові усиновлювачі? Ви знаєте, насправді найважливіше це взагалі. Морально підготуватися до цього рішення, це як рішення про батьківство. Я була би дуже рада, якби в нас в країні, в принципі, питання батьківства, воно було більш свідоме, виважене, і усиновлення це теж саме народження дитини, тільки серцем, коли ти приймаєш це рішення. До нього треба підготуватися морально, тому що діти, яких ви усиновлю... ну, будете усиновлювати, вони можуть бути з різним життєвим досвідом. І Ну, найбільше, напевно, що потрібно, це любов. Ось я за цей час, скільки бачила історій різних дуже. І те, що ну, є формулою, мені здається, для кожного усиновлювача: це, по-перше, готовність усвідомлення своєї відповідальності, тому що. Ну, ти не можеш сьогодні усиновити, а завтра ну можеш законодавчо розусиновити, але це, це дуже для травматично для дитини. А от найкраща формула це дарувати любов дитині, і тоді всі виклики вони долаються. А якщо говорити про якісь такі більш формальні речі, то ну, ми насправді зараз найближчим часом запускаємо. Державну платформу для усиновлювачів та сімейних форм виховання, де покроково всі будуть чітко бачити це, в принципі, інформація, яка досить доступна. Як ви рухаєтеся? Потім з'являться через деякий час навіть кабінети усиновлювачів, і там буде видно, по-перше, що за чим іде, як ви там, наприклад, на навчання, теж можна буде зареєструватися онлайн. Деякі процеси, які дуже зараз ну, такі бюрократичні і можна сказати, не дуже клієнт-орієнтовані, м'яко кажучи, вони точно стануть краще. Да, тому що моя країна, в принципі, багато робимо для того, щоб все ж таки був більш клієнторієнтований процес. Тому цього боятися не потрібно, От, це ну це процес. Да. Він зараз бюрократичний, і він в будь-якому випадку ніколи не буде прям елементарний, тому що це час, термін, коли ти проходиш цей етап, ти маєш усвідомлювати. Але те, що ми маємо зробити, ми як держава, це те, щоб люди, які прийняли рішення усиновити дітей, вони витрачали цей. Час на усвідомлення, а не на бюрократію, да? тобто на прийняття себе підготовку, навчання, батьківство і психологічну якусь підготовку, а не на те, щоб там, зібрати якісь папірець або десь там, ну як зараз, да, там, обзвонити всіх для того, щоб запитати, а де є дитина. Тому що навіть в цій системі, яка з'явиться. Уже пізніше з кабінетом усадовлювачів діти будуть в базі, і ну, це буде доступно, і не буде такого великого виклику з людським фактором в контексті, наприклад, того, що там дітей немає, чи вони є. Це буде зрозуміло. Mm -hmm. І ми вже навіть робимо дашборди, щоб показати, що дорослі, наприклад, діти є старшого віку там або сімейні групи, щоб у людей не було примарних очікувань і вони не чекали там на дитину, якої, в принципі, ну на жаль, да, там, або на щастя, слава богу, дата в країні немає. І в цей час, наприклад, інша дитина е, очікувала в інтернаті, тому що б я порадила усиновлювачам, які вже прийняли рішення. По-перше, е, ну, це шлях, ось налаштуватися на нього. А по-друге, напевно, готуватися от, більше в більш контексті того, щоб е, це батьківство воно було усвідомленим, відповідно відповідальним. Всі інші речі, які з'являються на цьому шляху, е, ну, по можливості, звичайно, це не відбудеться одномоменту, моменту. Але ми все ж таки спрощуємо, і точно це буде легше, ніж напевно є зараз. Ось, наприклад, зараз про ті моменти, які говорять, що викликають труднощі і затримку. Наприклад, ті ж курси усиновлювачів на них також чекають, на них також очікують, і також присвоюється номер у черзі майбутнім усиновлювачам, так і а, з того, що відомо, часто цей процес, можливо, теж через людський фактор, але він непрозорий, незрозуміло, Не зрозуміло, ви в номері, чому ви там повільно до. Дуже рухаєтесь, і навіть очікування на навчання на те, щоб отримати кінцевий сертифікат і взагалі бути допущеними там до дітей. А він також може займати час. Чи можливо з цим щось зробити, і чи робиться щось в цьому напрямку? Ну як я вже казала, коли з'явиться ну, зараз запуститься платформа, потім буде особистий кабінет. А там це буде видно, і відповідно ну, сама черга, да, вона автоматично буде прозорою, тому що буде видно, да, коли які графіки, все ж таки, ми дуже спонукаємо до того, щоб. Аби типи цього навчання, да, графік, був зручніший. Тобто були формати там, вихідного дня такого денного формату протягом тижня і так далі. Але те, що я вже говорила, що в принципі, швидкість досить Покращилася, тобто швидкість я маю на увазі черги і проведення навчання, тому що е, всі зацікавлені. Ну вже трошки прийшов цей шок після повномасштабного вторгнення. Усиновлення доступне, е, навчання доступне, і самі служби у справах дітей і центри надання соціальних послуг вони до цього відкриті. Водночас, ми теж розуміємо, що нам потрібно розширювати так, скажемо, ринок цього навчання. І ми mm -hmm. над цим працюємо, щоб надавачів цієї послуги їх було послуги, освітньої, так скажемо. да було трошки більше там, де в цьому є потреба, але не завжди ця потреба є, вона закривається. Це теж дуже залежить від регіону. А також ще хотілося поточнити: а, наскільки я знаю, можливо, ви мене виправите фактично після навчання разом з цим висновком координатора з вашим сертифікатом, батькам власне присвоюються а, свого роду ось Побажання чи формат, кого вони можуть взяти в сім'ю? Правильно яку рекомендацію? Так тобто, фактично, якщо родина і була готова взяти підліткового віку, дитину чи тощо, але рекомендації присвоїли там молодшого, на яку довше чекати в черзі, такого майже не буває. Дос... Можна оскаржити, наприклад, це рішення, якщо воно з якихось причин. Так, але ну, знову ж таки, такого майже не буває. Зазвичай ну, більше це про виключення, ніж. Тобто, ми навіть орієн... ну, якби, да, там, орієнтуємо на те, щоб вказувати більше як виключення, ніж як можливості. Наприклад, чому там вказують від? Тому що, можливо, є свої діти, і це там впливає, наприклад, і це психологи, вони пишуть якби рекомендацію. Або, наприклад, є Якісь особливості самої родини в процесі навчання це проявляється, і їй тоді кажуть, там якого віку дитину їй було б краще усиновити. Але ну це як, як те на що варто звернути увагу. І зазвичай, ну от, якщо говорити там про підлітків, то ну, це буває дуже рідко, щоб не дозволяли, наприклад, ну не дозволяла, писали в рекомендаціях, що не, не рекомендують, наприклад, брати підлітка може через вік. Ну тобто якісь такі речі допускаються, але це мінімально. Бо ну насправді ми всі розуміємо, всі, без виключення, хто працює в цій сфері, що ну в нас майже фактично всі діти 60% – це діти старшого віку. Ну, знову ж таки, старший вік це питання відносне. Тобто, до 6 років ще в нас більш-менш люди готові брати дітей, вже починаючи, навіть від 6, а 10, то 10 і старше, це вже дуже складно і насправді дуже складно. І тут я б хотіла на це звернути увагу. Насправді що. Усиновлення це найкраща форма, звичайно, тому що ви, по суті, приймаєте дитину як рідну свою сім'ю, і це для нас надважливо, щоб дитина відчувала це і вона ставала частиною сім'ї. Але ну бувають різні життєві обставини. І якщо люди відчувають, що вони могли б подарувати сімейне оточення, тепло дітям, але вони, наприклад, з тих чи інших причин не готові усиновлювати. Але, або, наприклад, старших дітей не готові прям усиновлювати, але готові дарувати тепло, то є інші форми сімей. Нього виховання і ну якби і прийомна сім'я або дитячий будинок сімейного типу велика прийомна родина. Це. Начебто робота да, там, на державу, тому що держава передає на вас якби зобов'язання по вихованню дітей, за яких ми не відповідальність. Але це все це сім'я. І зазвичай діти там називають батьків-вихователів батьками. Вони знаходяться в цьому теплому середовищі, в підтримці. Але знову ж таки, це все одно не усиновлення. І в цьому випадку, можливо, там родина могла би собі дозволити взяти не одну дитинку, усиновити, а взяти два-дві-три дитини з Групу і подарувати їй родину. Прийомна сім'я все ж таки, це та діяльність, яка оплачується державою, і надається фінансова підтримка і на дитину, і безпосередньо заробітна плата батькам-вихователям, надається кваліфіковане навчання, потім підвищення кваліфікації, так скажем, батьківської. Тобто дитині можна допомогти по-різному, да? тобто підтримати. Зараз дітей можна в тому числі через створення ось такої сімейної форми виховання, не лише через усиновлення хоча усиновлення для нас, звичайно, це найкраще. Найпріоритетніше. А також ви ще згадували ну, проблему. Бо як воно є насправді, І часто батьки, які вже там отримували свої сертифікати після курсів усиновлювачу, починають активний пошук. Вони справді телефонують в обласні районні центри. І здавалося б, заклади переповнені дуже багато дітей, але відповідають, що дітей просто немає. І звісно, виникають багато запитань, зокрема до корупційної складової, можливо, коли це робота директорів закладів, яким вигідно отримувати досі там кошти на дитину великі від держави, тому що держава оплачує а, життя, навчання цієї дитини, кошти до дитини доходять менші. Відповідно, директорам цим закладів краще а, і вигідніше. Що з цим можна робити взагалі? А, ви знаєте. Ну, це точно є викликом, але ну, в мене тут досить полярне, ну, якби досвід навіть. Да? Тобто я бачила дуже велику кількість закладів, в яких керівники закладів вони насправді турбуються про дітей. Тобто, ну, якби, і навіть допомагають дітям влаштовуватися всі воєнні форми, тобто вони максимально сприяють цьому. Є інші керівники закладів, які ну, не зацікавлені в цьому, і це дуже. Відчувається, і ти, коли вже розбираєшся з конкретними кейсами, то ти розумієш, що ну, це катастрофа, да? там що декілька років і ем... ну, є. Точно, інтерес, щоб діти залишилися в цій інституції, але тут дуже важлива співпраця з службами у справах дітей. і, Зазвичай насправді директори закладів на це не впливають. Ну на прийняття рішень да? вони можуть впливати на дітей, щоб вони відмовлялися. Таке буває, і це не є добре. Ну і це в принципі не є ок. Ну, щоб наприклад, каже сама відмовлялась так. від конкретної так, родини, так, так, яка так. до неї проявила вже mm -hmm. інтерес. Ну тобі тут добре. Тобі там тут краще буде ніж іти в прийомності. Сім'ю або там дитячий будинок сімейного типу дуже часто розповідають про те, що там будуть тебе заставляти щось робити. Ну а діти ж звикли в закладах про те, що в принципі, про них турбуються дорослі. І вони насправді самі про себе мало турбуються, їх це може трошки лякати. Ну, Тобто є дуже різні полярні насправді ситуації. Ось, Але ну, наскільки прикута увага до цього процесу, мені здається, що все ж таки корупційні речі от навіть там нещодавно був. Дала навколо е, комунікації про те, що. Там просять кошти, наприклад, за те, щоб ви підібрали дитину або щось таке. Я з цим не стикалася жодного разу. Ось, і я розумію, що ну, але ж ми ж контролюємо, дивимося, відвідуємо заклади і в різних ролях. І я розумію, що, напевно, таке може бути десь, але з іншого боку, якщо дивитися з точки зору системи, то вона в якійсь мірі унеможливлює ці процеси, тому що сама черга, там, ну, якби прозорість, знайомство з кандидатом, це все має термін. І люди, які а, а, ну, в цій черзі там, батьки, да, там, вони це проходять в будь-якому випадку. Це не можна якось додати цього людського фактору. Але його треба ще більш, ну, знівелювати або зменшити. І тому а, от саму базу дітей. Ось і підбір, ну цей людський фактор треба перебирати. Тому ми цю систему зараз і трансформуємо, і робимо її діджитальною, коли це унеможливить, ну грубо кажучи, щоб ця справа на дитину да, вона була в руках людини. Тільки ну, коли йдеться до речі про ось ці випадки, коли. Потенційні усиновлювачі платили, нібито за спрощення чи пришвидшення процесу, або ще такий цинічний момент маніпуляції на те, якщо ви хочете отримати здорову дитину. Там, мовляв, про це також ще говорять. Але ці випадки, ну, мабуть, не можуть бути дуже публічними, тому що якщо людина стала співучасником цього процесу, вона також не вийде і не розкаже: Я заплатив хабар у такому-то розмірі за те, щоб отримати дитину. Можливо, ще це впливає на те, що ці процеси не такі там видимі, зафіксовані Ну, зараз все дуже, мені здається, видимо, і все, все одно ну, дізнаються інші, комунікуються дуже, ну, я ж кажу, що постійно все на, на виду, От, дуже складно прям приховати щось. Але е, ну, як я вже говорила, для того, щоб в державі все було прозоро, треба, щоб система була прозорою. Да? Тобто, і зрозуміло, що. Ці, в цьому напрямку людський фактор, він не, неможливо його повністю прибрати, тому що ну, соціальна сфера, да, вона взагалі про людей. Але ми маємо там, де це можливо е ну, от, зробити фактично унеможливлення. От я е коли кажу теж про задачу корцентру, для нас е дуже важливо закрити або забезпечити ті процеси, які вже зроблять незворотніми ті речі, які. Наприклад, зупиняли усиновлення або десь робили його, спонукали до корупційних якихось речей. І в тому числі, коли автоматизований процес підбору дитини, ну, це не ну, якби да, от він просто є. Ти вже бачиш, що ця дитина є, і ти не можеш це ніяким чином а, приховати. То це те, що буде незворотнім процесом. Я в цьому впевнена і. А насправді таких речей дуже багато їх неможливо буде повернути цей час назад, да, і, і що б там далі не було, якби там не відбувалися якісь реформування, вони точно забезпечать прозорість та відкритість самого процесу. Про проблеми, які можливо, ще менш можуть бути відкритими, бо це людський фактор. Часто говорять про те, що власне держава, вона ж додатково оплачує кожне захворювання, скажімо, дитини, яка є в будинку інтернатного типу. І а, є такий момент корупційної складової, що тоді кількість цих захворювань буває дописують більше інколи величезно. І проблема перша, що звісно, це кошти, які йдуть директору чи куди завгодно. Друга проблема, що, звісно, це, на жаль, може відштовхувати усиновлювачів, тому що зрозуміло, що ви приймаєте дитину, це величезна відповідальність, так, але ще й допомогти їй стати на ноги, якщо вона у складному становищі. А, чи з цим можливо щось робити, тому що тут ще більш непрозорі процеси. Лікар в інтернаті, який буде приписувати діагнози, директор, який буде говорити, що ось книга з усіма діагнозами, і нам потрібна така то кількість коштів на цю дитину, і це ще затримує її в закладі. Я вам хочу сказати, що. Зараз, якщо говорити про дітей і їх виведення із да, інституційної системи, без оцінки потреб дитини неможливо, і ця оцінка вона відбувається різними учасниками, в тому числі зовнішніми стейхолдерами в контексті, наприклад, медичних закладів. Якщо раніше це все було закрито тільки в інституції, то зараз фактично лікарня, яка спостерігає за дітьми, вона все одно є там, ну цей договір. Да, про супровід дитини з медичним закладом, він зовнішній. І ну, це трошки нівелює вплив лікаря там, закладу, який знаходиться в закладі безпосередньо, на те, що вписується, діагностується і так далі. Тому ось ці картки, да, там, які зараз ну, ми проводимо як оцінка індивідуальних потреб і взагалі стану дітей, туди вказуються всі і діагнози, і. Стан дитини, стан здоров'я то в тому числі для того, щоб це провести максимально прозоро, ми долучаємо а, незалежні а, медичні заклади, і це дозволяє або декілька ну, роблячи робочу mm. групу. Це унеможливлює в принципі якісь маніпуляції, але це дуже складний процес. А Це також частина реформи це те, що змінюється. Так. Так, не це, було те, що, це те, що ну, у нас є просто деякі пілотні а, проекти, і на прикладі цих пілотів ми а, забезпечуємо цю оцінку незалежно, тому що це дозволяє реально розуміти, яка є картинка зі станом дитини і що їй потрібно. І в нас найскладніше в контексті а, дітей, наприклад, з інвалідністю або з складними порушеннями, буде те, що. Ну, в Україні люди майже не готові до усиновлення дітей з інвалідністю. Це ще нижчий відсоток ніж сімейні групи. Ось і ми а, створюємо м, ну, такі можливості, як спеціалізовані прийомні сім'ї, які ну, фахово да, фактично будуть закривати цю потребу для того, щоб дитина все ж таки була в сімейній формі виховання, але в прийомній сім'ї. Але якщо говорити про саме діагностування, то е, в цьому випадку кожна дитина, ну кожна, вона потребує. Е, Своєї фактично ну, такої нової актуальної інформації, і це актуалізують служби, актуалізують заклади медичні освіти. Навіть в контексті потреб освітніх це теж треба робити таку оцінку. І це часто залучаються і інклюзивні ресурсні центри для цього. І вони прямо по кожному, по кожній дитині, всі її потреби прописують. Це дозволяє трошки робити про цей процес прозорішим. А також ще ось хотілося поточнити. Мені здається, дуже корисно буде для розуміння людей, які потенційно готові стати усиновлювачами, зрозуміти, як працює власне черга на дітей. А, тому що є уявлення, що, по-перше, можливо, ви, до речі, спростуєте, що тільки в своїй області, в своєму місті, в своєму районі можна там, стати на цю чергу правильно, або тільки з вашої області очікувати на дитину можна звертатися в будь-які обласні центри в Україні, правильно, усиновлювачам? Да, це зараз відкрито, але черга ну вона йде регіональна, потім стає національною. Тобто, тобто, фактично, дитина, від якої, наприклад, вже в регіоні всі да. відмовились, не прийняли, тільки тоді з'являється. Вона переходить на, цій... на національний на цей... рівень і вже може бути усиновлена на національному рівні. І наскільки мені відомо, на сайті Мінсоцполітики з'являється тоді ця інформація про цих дітей, яких можна усиновити. Так, але це дуже складне питання цих цього розміщення цієї інформації, ну в контексті того, що, наприклад, це персональні дані дітей, вони публічно відкриті. Але так, вони зараз установлені і розміщені. А в майбутньому, коли з'явиться портал, і далі система і кабінет усиновлювача, то ця. Діти будуть ось ця база, але вона буде доступна для кандидатів безпосередньо, і відповідно вони будуть вже бачити в залежності від того, що їм порекомендували в рекомендаціях, дати які, які діти, і де вони і так далі. Ось це трошки більш все ж таки орієнтовано на дитину і на те, щоб задовільнити потреби, в тому числі усиновлювачів, відповідно до їхніх критеріїв, які вказані в цих рекомендаціях але зараз це так: є національна сервісна служба, яка допомагає в процесі на національному рівні, але вже створили держдіти. Це спеціальний центральний орган виконавчої влади, який відповідає за це. Її створили нещодавно, і вже десь в травні вони будуть повноцінно працювати і в тому числі процес усиновлення, і якби ну фактично ця цовка, да так скаже, вона за це відповідатиме. До речі, в умовах повномасштабного вторгнення іноземці не можуть усиновлювати Ні. дітей. Міжнародне усиновлення заборонено. Воно не ну закрите зараз, недоступне. Але національне від, ну, воно відновлено. Всі громадяни України, які знаходяться на підконтрольній території України, можуть усиновлювати, Бо теж как, багато дуже інформації поширювалося. і люди часто задають це питання, що можна усиновлювати. Ми думали, що це зараз неможливо. Це можливо е і цьому дуже всі раді. Єдине, що не можна установлювати, якщо ви знаходитеся за кордоном. Ну тобто, угу. ви можете це зробити тільки тут на території України. І ще одне уточнююче запитання: ті заклади для дітей, діти, які в них перебували, наприклад, на зараз уже окупованих територіях чи на території бойових дій, і які були евакуйовані за кордон в інші країни, чи можна усиновлювати цих дітей? Так, це можливо. Їх близько 4 тисяч зараз. Вони за кордоном в різних країнах. Це стало доступним і була відповідно, для цього прийнята постанова, яка дозволяє усиновити дитину, навіть якщо вона знаходиться в евакуації, і дозволено робити контакт з дитиною, тому що це є однією з частин усиновлення онлайн. Це діджиталізований процес, і це дуже добре, тому що, грубо кажучи, кандидат він може поспілкуватися з дитиною в онлайн форматі. І якщо контакт встановлено, і дитина готова, і батьки готові, то тоді вже ця родина вона і, верніше, Мама, вона їде за кордон, забирає дитину, і, в принципі, цей процес завершується усиновлення вже тут. Але це доступно, і насправді зараз це ще більше активізувалося. І ми дуже хотіли би, щоб наші всі діти, які тим паче вже там близько двох років знаходяться, два роки знаходяться за кордоном, щоб вони знайшли свою родину. І дуже багато і прийомних сімей, і великих прийомних родин, і установлювачів якраз знаходять своїх дітей в вимушеній евакуації. Але насправді. Насправді цей контакт, коли він робиться онлайн, це все ж ускладнює оцінку, як ви взаємодієте з дитиною правильно. Наскільки ефективним цей процес є? От на практиці? Ну, ви знаєте, ми вже настільки після ковіду мені здається і всіх наших викликів адаптовані до. Життя діджитал і фізичного ну було би краще, якби вони напевно побачилися разом. Але насправді в інституції, коли відбувається знайомство, воно теж не завжди природне і не завжди найкраще місцевої влади, психолога не найкраще дає можливість відчути дитину, тому в принципі воно співмірно. Тобто, в будь-якому випадку дитина може, ну. Прийняти інше рішення, якщо вона не захоче. Але ну, зазвичай, якщо контакт встановлений навіть онлайн, то ці родина об'єднується і це дуже радує. І це просто єдиний зараз спосіб, як відкрити ну, таку можливість Коварний. в умовах війни, тому що ми ж розуміємо, що це ж кошти, да, і поїхати зараз за кордон а родині, а потім, наприклад, контакт не встановлений це дуже дорого. і... Коштовно. Е, тому краще це зробити в онлайн форматі, якщо ж все складається. Далі вже поїздка, поїздка і, і, і привіз дитини сюди до України. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили з Іриною Туляковою, головою координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей. Пані Ірино, дуже дякую вам за відповіді. Це був подкаст. Поговоримо і сьогодні. Ми розбирали найпоширеніші стереотипи про усиновлення в Україні. Залишайтеся з нами до нових випусків.